машини сміття вивезли після суботника із парку біля лікарні імені Ющенка. Навести там лад після зими взялися мешканці мікрорайону Поділля. Традицію весняного прибирання вони започаткували ще у 2011-му. Тоді назбирали втричі більше непотребу. Без мітли, але з натхненням працював на цьому суботнику і наш репортер Вадим Бетатуєв. Суботнього прохолодного ранку перед входом до парку лікарні Ющенка зібрались мешканці мікрорайону Поділля. Після короткого інструктажу, озброївшись пензлями, фарбою та пакетами для сміття, вони йдуть на прибирання. Ірина на такий суботник приходить вже третій рік поспіль. Говорить, частенько гуляє у парку із сином, тож і на прибирання взяла його з собою. Звичайно, що він привчався, що так само треба не тільки смітити і прибирати. Стараємося не смітити, але прибирати перш за все. Прибирати, ходити. Всяке дихати повітрям, очищати наш парк. Суботники на території лікарні Ющенка мешканці Поділля влаштовують вже четвертої весни. Згадують, в перший раз вивезли звідси 9 машин сміття. У минулому році назбирали всього 3. Менше смітять і, відповідно, менше вивозимо. І сьогодні дуже приємно, що люди прийшли з дітьми. Переважно ті діти, які вже прибирають, вони ніколи і навіть іншим дітям говорять, що ніколи не можна смітити там, де ти живеш. Окрім прибирання, люди фарбують лавки та урни, які встановили тут минулоріч. Робота кипить. Для них це вже не просто суботник, а своєрідна акція чистоти. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тобто ми сподіваємось, що наш урок сприятиме тому, що люди будуть менше смітити і будуть бережно відноситись до нашої природи. Неповних 3 машини сміття – такі результати наведення порядку в лікарняному парку. Прибічники чистоти говорять, на цьому не зупиняться, попереду ще суботники у власних дворах. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».